повністю непридатні, що повернула Росія замість українських військових кораблів. Автокрісло – новий мастхев. Обладнай машину або плати штраф. НАТО виходить у космічний простір. Чи означає це зоряні війни? Час поговорити про події середи. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Українські катери, затримані росіянами у Керченській протоці рік тому, вже майже вдома. Щоправда, усі три судна у такому стані, що не можуть іти своїм ходом, тож їх тягнуть на буксирі. Про це повідомив командувач військово-морськими силами Ігор Воронченко. За його словами, росіяни фактично угробили кораблі. На облавках познімали навіть плафони, розетки та унітази. Катер «Нікополь» вже прибув до Очакова на Миколаївщині. В дорозі Бердянський і буксир «Яникапу», який російські військові захопили 25 листопада минулого року. 24 українських моряки провели в полоні 10 місяців. Їх обміняли і повернули в Україну 7 вересня. На Донбасі проросійські бойовики не припиняють провокаційних обстрілів у наших позицій. За минулу добу 11 ворожих атак. Противник бив із гранатометів різних систем, кулеметів і мінометів. Під вогонь окупантів потрапили українські захисники поблизу Водяного, Кримського, Гнутового та Авдіївки. Ну, а зранку з озброєння БМП і великокаліберних кулеметів ворог обстріляв опорні пункти Збройних сил в районі Березового на Донецькому напрямку. Обійшлося без втрат. Провокатора, який закликав до терактів на День гідності, нагадаю, його відзначають завтра, затримали працівники СБУ. За інформацією правоохоронців, жителя міста Кам'янське завербувала інформаційна група «Сапфір», створена Генштабом Збройних сил Росії. Чоловік від імені проукраїнського активіста закликав у соцмережах до терактів у найбільших містах України – Києві, Дніпрі, Харкові та Одесі. Тепер йому загрожує до 5 років ув'язнення. Они предложили мне провоцировать их совершать подрыв административных зданий в крупных городах Украины. Выкладывал посты с предложением жестких действий по отношению к власти. Помер ветеран АТО, якого жорстоко побили у під'їзді житлового будинку у Києві. Про це повідомляє волонтерка Тетяна Руденька на своїй сторінці у Фейсбук. 9 листопада Ігоря Панова разом із дружиною знайшли між поверхами у власному будинку. За кілька днів після нападу поліція затримала двох підозрюваних. Це були пасинок ветерана і його друг, які через сварку побили подружжя. Не доплатили. Сполучені Штати, всупереч всім обіцянкам, так і не передали Україні 35 мільйонів доларів військової допомоги, з'ясувала преса. Чому гроші зависли на рахунках, розбирався Дмитро Анопченко. На слуханнях в Конгресі республіканці як мантру повторюють слова. Президента нема в чому звинувачувати, оскільки розслідування проти Байдена не було, а військову допомогу Україна все одно отримала. Але газета «Лос-Анджелес Таймс» з'ясувала зараз, вивчивши документи Пентагону. Чинна адміністрація і досі не переказала Києву 35 мільйонів доларів з грошей, призначених для військової допомоги. І це стало сенсацією, адже розходиться з офіційною позицією. З'ясувалося, що це частина коштів військового бюджету. З тих 250 мільйонів доларів, які Білий Дім заморожував. Формально у зв'язку із перевірками, але насправді, як стає зрозуміло зі свідчень в Конгресі, щоб вплинути на Київ і змусити почати розслідування. За правилами, якщо кошти не витратили до кінця вересня, то гроші передати Києву було не можна. І щоб вони не згоріли, Конгрес дав відстрочку ще на рік. І у підсумку, більше 35 мільйонів доларів, передбачених для Києва, так і зависли. За даними газети, ті кошти мали витратити на придбання гранатометів, безпечних засобів зв'язку, а також на потреби військово-морських сил України. Тобто, фактично, на першочергові цілі. Адже техніка потрібна на фронті, а допомога для військових моряків зараз першочергове завдання. Але гроші і досі на рахунках американського казначейства. У Пентагоні, отримавши запити від журналістів, наразі запевняють, що, цитую, «допомога буде надана протягом декількох найближчих тижнів». Однак навідріз, навіть не на камеру, відмовляються коментувати, чому вся сума раптом зависла на рахунках. Чия це вина? Це Київ не поспішав із наданням документів і військовими закупівлями? Або навпаки, у Вашингтоні нові затримки? І та обставина, що Україна, виявляється, все-таки не отримала фінансову допомогу в повному обсязі, тепер явно буде використана демократами в ході процедури імпічменту. Адже конгресмени-республіканці позбавляються одного з найсерйозніших аргументів для виправдання дій Дональда Трампа. Отже, можливо, після цього скандалу в пресі Київ отримає гроші ще швидше, аби на велику політику це не вплинуло. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Возиш дитину, купи автокрісло. Від сьогодні набув чинності закон, який зобов'язує водіїв обладнати машини для перевезення дітлахів. За порушення штраф на перший раз 510 гривень, ну, а вдруге за недотримання правил доведеться викласти майже 1000. Причому нововведення стосується не лише автолюбителів, а й таксі. Що думають українці з цього приводу, Станіслав Кухарчук розповість. 8 ранку, а під черкаськими школами ажіотаж. Батьки по черзі висаджують дітей, начебто все як завжди, проте сьогоднішній ранок особливий. Відтепер дітей віком до 12 років необхідно перевозити в автокріслах, інакше штраф. Тетяна покарання не боїться. Своїх двох вона і без закону возить за правилами. Тому що це для безпеки дитини. І так навіть і зручніше, і безпечно. У мене і старшому буде 9 років від народження. Автокрісло їздить як молодше. За новими правилами, автокрісла потрібно встановлювати, якщо дитина молодша 12 років і на зріст до 145 сантиметрів. Штраф на перший раз – 510 гривень. А от другий водієві обійдеться у 850. Та попри це, батьки часто густо нехтують заходами безпеки. Василь зізнається, про нововведення знає, але крісло для дитини просто не встиг купити. Да, порушив сьогодні закон. Дитину привіз не в автокріслі, але обов'язково треба купити автокрісло, тому що аварій у нас в місті велика кількість. Використовувати автомобільне дитяче крісло хоч і безпечно, та не дешево. На нововведення ринок відреагував миттєво. Якщо ще місяць тому уживане крісло можна було придбати за 500-700 гривень, то після набрання законом чинності просять мінімум 1500-2000. Цей закон торкнеться і служби таксі. До речі, відповідальність за недотримання правил будуть нести безпосередньо водії, а не батьки малечі. А от чи готові до нововведень таксисти, зараз спробуємо з'ясувати за допомогою невеличкого експерименту. Через найпопулярніший в Черкасах онлайн-сервіс викличемо машину і обов'язково вкажемо про наявність в ній дитячого автокрісла. У сервісі є навіть додаткова опція, щоправда, не безкоштовна. Автомобілі з дитячим кріслом обійдуться на 50 гривень дорожче. Та навіть за цих умов брати наше замовлення охочих немає. З третьої спроби на виклик приїжджає ось цей чоловік. Але автомобіль без автокрісла. Він просто не побачив додаткових умов від замовника. Армен каже, замовити таксі пасажирові із маленькою дитиною тепер буде значно важче. Більшість його колег спеціального сидіння для дітей не мають. Чесно кажу, в роботі моїй підробці ні. Якось воно незручно. Тому що, наприклад, на моїй машині дуже маленьке місце, де його зберігати. Люди бувають з багажом, які теж я не зможу як, послугу дати цілком. Тому це якось треба організовувати по-другому. А от поліції кажуть, служби таксі будуть або підлаштовуватись під правила, або втрачати клієнтів. Інакше таксисти платитимуть штрафи на рівні із звичайними автолюбителями. Всі зараз будуть, в принципі, підлаштовуватись під ті правила, які діють зараз. Але я хочу наголосити, що ці правила не з'явилися вчора. Сьогодні з'явилася відповідальність. А правила існували і раніше. І, в принципі, потрібно було вже якось на них і зважати, і готуватися до цього моменту. В тому числі у таксі перевезення дітей має бути безпечним. І таким, яке буде направлено на захист життя і здоров'я дитини. Та поки що штрафувати водіїв поліція не буде. Перший час порушниками будуть проводити профілактичні бесіди та попереджати про відповідальність. Станіслав Кухарчук, Ольга Клюєва, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Працівники Ужгородського аеропорту оголосили страйк. Майже півроку людям не виплачують зароблене. До режимного об'єкта нікого, крім рятувальників, не підпускають. Спершу кажуть – гроші. На місці побувала Мар'яна Мартин. Мирон Ковач працює охоронцем в Ужгородському міжнародному аеропорту. Що дві години чоловік обходить територію режимного об'єкта. Периметр у нас виходить 7,5 кілометрів. Ми ходимо кожен раз, кожні дві години. Каже, зарплата у нього низька – 4 тисячі гривень. Однак і її вже 5 місяців не виплачують. У такій ситуації і всі 100 працівників аеропорту. Грошей немає, влада обіцяє допомогти. Ну, щось. Або станемо тут, будемо ходити, перекриємо дорогу.
бо вже терпіння закінчилось наше. Через невиплату заробленого майже 30 співробітників литовища написали заяви на звільнення. Кожен день звільняються люди. Скоро тут нікого і не залишиться. Спеціалісти фактично, що залишилися, ну, пенсіонери. Аеропорт на балансі обласної ради. Рішення виділити 8 мільйонів гривень державної субвенції на утримання закладу підтримали депутати. Однак кошти на рахунку литовища заблокував антимонопольний комітет, каже Михайло Рівіс, голова Закарпатської облради. Мовляв, підтвердження на використання цієї суми мають надати в АМК у Києві. Все, що треба від антимонопольного комітету, це зібрати комісію, визнати, що кошти, які надала обласна рада, це не є порушення антимонопольного законодавства. Ми пообіцяли найближчим часом це розрулити. Тому що я сказав, що я не буду ніякі здійснювати дії, не буду змушувати ні директора аеропорту здійснювати дії, щоб потім він міг нести відповідальність. Утім, в обласному відділі антимонопольного комітету про це нічого не знають. Німало жодної заяви, звернення. Ми не накладали ніяких санкцій, не накладали ніяких блокування рахунків, нічого. Ми не маємо жодного відношення до видачі заробітної плати аеропорту Ужгород. А поки чиновники з повагом вирішують питання, майже 100 працівників аеропорту оголосили страйк. Страйк почався з вчорашнього дня. Тобто на території аеропорту ніхто не буде допущений, крім працівників ДСНС. Це означає, що аеропорт не прийме ніяке воздушне судно. Литовище від жовтня місяця не приймає рейсові літаки. Час від часу приземляються лише чартери. Та від сьогодні і їх тут не чекають. Працівники аеропорту заявили, страйкуватимуть, доки їм не виплатять зароблене. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. І знову про людську жорстокість. Літня пара волокла собаку, прив'язавши його ланцюгом до машини. Врятувати пса не вдалося. Це сталося в Олександрії на Кіровоградщині. Знущання над лайкою помітили перехожі. Один з водіїв притис автівку до узбіччя і змусив господарів відчепити собаку. Тварина стікала кров'ю, її лапи були щесані до кісток. Люди викликали волонтерів, собаку доправили до ветеринарної клініки. Однак врятувати його не вдалося. Директорка притулку для тварин написала заяву до поліції. Тепер усіх свідків просять допомогти встановити осіб, які так жорстоко розправилися з псом. Нагадаю, напередодні у Хмельницькому очільник обласного архіву Володимир Байдич так само тягнув собаку за машиною майже 1,5 кілометра. Тварину вдалося врятувати. За жорстоке поводження Байдичу загрожує до 8 років за ґратами. Борис Джонсон проти Джеремі Корбіна. У Великій Британії відбулися перші телевізійні дебати головних політиків країни. Дочасні вибори вже за 3 тижні. Тож, як дебати оцінили глядачі? Чи вплинуть вони на результати голосування, розповість Світлана Чернецька. Борис Джонсон проти Джеремі Корбіна. Дебати на ITV. Це перші телевізійні дебати напередодні дочасних виборів. І вперше в них бере участь діючий прем'єр-міністр. Такого у британській історії ще не було. Зазвичай лідери відмовлялися від дебатів, щоб не перетворювати політику на шоу. Але не Борис Джонсон. Він з легкістю погодився подискутувати із лідером опозиції. Також у цій студії присутні люди, які слухатимуть дебати. Серед них є і ті, хто підтримує консерваторів, і є прихильники лейбористів. А також і ті, що підтримують інші партії. Вони з'їхалися з усієї країни. І як виявилося вже з перших хвилин програми, глядачі в цих дебатах зіграли далеко не останню роль. Публіка не стримувала емоцій. То відверто сміялася над політиками, то активно підтримувала їх. Пан Корбін намагається приховати порожнечу у центрі його програми щодо Брекзиту, адже відмовляється відповісти на запитання, на чию сторону він пристане. Я чітко висловив свою позицію. Ми проведемо референдум. Ми домовимося про нову угоду та виконуємо рішення нового референдуму. Емоційних реакцій від глядачів дісталося обом учасникам дебатів. Не давали розслабитися і питання від публіки. Головне сьогодні одне дуже просте питання. Чи можна вам довіряти? Дійсно, скажіть, чи важлива правда на цих виборах?
Звісно, важлива. Що стосується змісту дебатів, нічого нового на них не прозвучало. У Британії є традиція визначати переможця телевізійної словесної баталії за допомогою опитування. Цього разу із мінімальним відривом у 2% переміг прем'єр. Вони обидвоє говорили те, що від них хотіли почути. Напевно, Борис Джонсон був кумеднішим, але Джеремі Корбін виглядав змістовнішим. Але насправді я не думаю, що хтось вийшов переможцем у цих дебатах. Я розчарована. Корбін вразив мене трохи більше, ніж я очікував, однак не надто. Борис натомість грав на публіку, як завжди. Глядачі, щоправда, теж були доволі галасливі, більше, ніж хотілося. Я б назвав переможцем Бориса, бо він виглядав упевненіше, але Корбін видавався більш достойним. Тобто навряд чи ця словесна битва кардинально змінила думку британців. Загалом програму подивилися близько 7 мільйонів глядачів по всій країні. Світлана Чернецька, Валентин Беліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У Тбілісі відпустили 37 активістів, затриманих під час мітингу біля парламенту. Представники і прихильники 20 опозиційних партій зібралися у понеділок на мирний марш. Вимагали виборчої реформи і дочасних виборів. Надвечір між мітингувальниками і поліцією почалися сутички. Силовики застосували сльозогінний газ і водомети. Суд над затриманими тривав понад 12 годин. Усім висунули обвинувачення за статтею «Дрібне хуліганство». У Гонконгу теж триває протистояння між поліцією та активістами, що забарикадувалися у будівлі університету. Там залишається близько сотні людей. Медики виносять травмованих, надають першу допомогу. Активісти зібралися в кампусі ще в неділю. Поліція взяла штурмом приміщення. Близько 1000 людей за останню добу заарештували. Акції непокори почалися ще в червні через закон про екстрадицію. Нині протестувальники вимагають відставки адміністрації Гонконга. На протести виходять щовихідні. Лежачі протест у Європарламенті. Екоактивісти вдали мертвих на підлозі, щоб привернути увагу депутатів. У руках тримали листівки з закликом «Голосуйте за наше майбутнє». Наступного тижня почне роботу новообрана Єврокомісія. Демонстранти вимагають від посадовців докладати більше зусиль для захисту довкілля. Згідно з бюджетом на 2020 рік, Євросоюз витратить 1/5 частину спільного кошторису на боротьбу зі змінами клімату. НАТО виходить у космічний простір. Альянс оголосив космос новим полем бою. Що це означає? І чи чекати нам зоряних воєн, дізнавалась Олена Абрамович. Час виходити за горизонти вирішили у Північно-Атлантичному альянсі. У буквальному сенсі, бо країни блоку оголосили про визнання ще однієї сфери ведення військової діяльності – космосу. Рішення ухвалили на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. Космос надзвичайно важливий для усіх видів цивільної та військової діяльності – комунікації, навігації, передачі даних. Ми не будемо розміщувати зброї у космосі, проте забезпечимо там наявність необхідних активів для реагування на випадок кризи чи конфлікту. Генсек НАТО запевнив, це будуть лише оборонні заходи. Альянс не перший у цьому питанні. Про розширення своїх космічних можливостей раніше оголошували Росія, Китай, Індія. Уже заявили про створення військово-космічних сил США та Франція. Французький президент, до речі, нещодавно розкритикував НАТО і заговорив про необхідність ЄС попрацювати над власною армією. Генсек з ним не згоден. Будь-яка спроба відокремити Європу від Північної Америки не лише послабить НАТО, а й розділить Європу. Я вірю у цілісність Європи, але вона не може замінити трансатлантичну єдність. Залишатися єдними важливо з точки зору роботи в космосі, адже зараз на орбіті Землі перебувають близько 2000 супутників, і половина з них належать країнам НАТО. З Брюсселі Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чергові здобутки українських спортсменів. Українська збірна з мас-рестлінгу повернулася з чемпіонату світу із золотою і 4 бронзовими медалями. Це один із найкращих результатів серед 30 країн світу. У Борисполі чемпіонів зустрічала Анастасія Старовойт. До України наші борці повертаються переможцями. Фінала Кубка світу із мас-реслінгу, який проходив у Польщі, борці везуть золото і 4 бронзи та срібло з юнацького турніру, який відбувався в рамках Кубка світу. Збірна була представлена не в повному складі, лише 8 спортсменів, але з 8 спортсменів ми завоювали 6 медалей.
Мас-реслінг – вид єдиноборства із понад 100-річною історією, на вигляд простий, а сил потребує багато. Два спортсмени, впираючись ногами в перекладину, перетягують на себе палицю. Хто затягне суперника на свою сторону чи вирве палицю з його рук, той і переможець. Найсильнішими досі залишаються представники країн, де виник цей вид спорту. Найбільш принциповими для нас суперниками завжди залишається російська збірна, яка складається переважно з родоначальників мас-реслінгу, якутських спортсменів. Киргизстан, Угорщина і Арменія. Цього року українська збірна зайняла 4-те командне місце з-поміж 30 країн світу. Золото команді принесла 22-річна спортсменка Ольга Сукач. Це перший рік, коли на перший етап Кубка світу я вже готувалася після травми. Тобто два етапи Кубка світу я зайняла на першому етапі друге місце, на другому третє. І от зараз вийшло забрати золото в нашу країну, домой, на родину. Олександра – бронзова призерка чемпіонату світу, виступала в категорії до 50 кілограмів. Каже, не пощастило із жеребкуванням. Я попадаю на сильніших. А по олімпійській системі, якщо ти в першому колі програєш, то вже за срібло і за золото ти боротися не можеш. Після чемпіонату спортсмена збирається трішки відпочити, а вже 14 грудня стартує чемпіонат України з мас-реслінгу, де на українців чекає запекла боротьба за першість із найсильнішими борцями світу. Того рівня. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. В Австралії понад 3 тижні тривають лісові пожежі. Через спеку загрозу називають катастрофічною. Тим часом в Австрії оголосили надзвичайний стан через снігопади. Подробиці в нашому огляді. В австралійському штаті Новий Південний Вельс місцева жителька врятувала від пожежі коалу. Вона помітила тварину, коли та переходила дорогу. У ведмедя було опалене хутро. Жінка напоїла та облила звірятку водою, потім загорнула власну сорочку і ковдру, відвезла в клініку. Там за коалою доглядають, лікують і годують. Загалом через лісові пожежі загинули понад 300 особин. Із вогнем Австралія бореться більш як 3 тижні. Вражена площа – понад 1 мільйон гектарів. Стихія поширилася на південь штату. У навколишніх містах закрили 100 шкіл. Надзвичайники називають загрозу катастрофічною. Температура сягнула 42 градусів за Цельсієм. Тому стримати вогонь стає дедалі складніше. Страждають від пожеж і чилійці. Біля порту Вальпараїсо вогонь дістався житлових будинків. Надзвичайники надсилали містянам сповіщення на мобільні телефони. Дехто ледве встиг урятуватися. Зруйновані щонайменше 8 домівок. Вогонь загалом спалив понад 3 тисячі гектарів. Пожежники підозрюють підпал. Водночас нагадують, що така масивна пожежа сталася в регіоні вже втретє за останні 5 років. Тим часом у Новій Зеландії затрималася штормова погода. Місто Крайстчерч – накрив град розміром із куряче яйце. Відео зняли тамтешні жителі. Одночасно містом прокотилася гроза. Метеорологи зафіксували понад 700 блискавок за 2 години. Днем раніше у цьому ж регіоні прийшло торнадо. 2 людей травмувалися. Південь Австрії замило снігом. Завірюхи не вщухають уже тиждень. У Каринтії перекриті авто та залізничні шляхи. Є загроза сходження лавин. У Східному Тіролі через негоду знеструмлені майже 1500 будинків. У землях Штирія та Зальцбург закриті школи та дитячі садки. Через завалені снігом дороги кілька населених пунктів відрізані від світу. Через сніг у горах подекуди зійшли лавини і сталися зсуви ґрунту. На місці працюють військові і волонтери. До Лондона везуть головну ялинку. Традиційно їде вона з Норвегії. Осло надсилає Сполученому Королівству різдвяні дерева з 47-го року. Це знак подяки за підтримку у часи Другої світової. Святкові вогні на зелених гілках запалять 5 грудня. А в ботанічних садах лондонського Кью Гарденс вже все готово до різдвяного сезону. На головній стежці облаштували тунель з мерехтливими інсталяціями, а на скляних стінах вікторіанської оранжереї – лазерну проєкцію. Казкову ілюмінацію показують уже 7-й рік поспіль. Керівництво ботанічних садів каже, таким перформансом хочуть у холодні дні зігріти відвідувачів теплими емоціями. Урочисте відкриття різдвяної казки у Кью Гарденс відбудеться сьогодні ввечері. Цьогоріч ми проклали маршрут через нову частину саду. Показуємо оранжерею. Це найстаріша теплиця в світі. І ми подумали, настав час її різдвяного дебюту. Світлова стежка веде також на вершину дерева і спадає 18-метровим водограєм вогників просто до ваших ніг.
А в Лондонському музеї Чарльза Діккенса показали першу у світі друковану різдвяну листівку. Її видали 1843 року, коли у світ вийшла різдвяна пісня письменника. Вітальна картка зображує щасливу родину, що зібралася за святковим столом. Розробив дизайн Генрі Коул. Він товаришував із Діккенсом. Розфарбовували такі листівки вручну. Із тисячі примірників нині зберігся 21. Цей музейникам подарував видавець з Лос-Анджелеса. І на цю годину у мене все. Повна інформаційна картина дня, як завжди, о 20-й. Я вдячна, що провели цей час з нами. До завтра.